Друзі, привіт! Хочу вам показати дуже комфортні кросівочки від бренду StrideRide. Вони дуже класні. Їхня перевага те, що вони підходять для достатньо широкої ніжки, мають достатньо великий комфортний такий отвір для одягання, тому процес одягання стане полегшеним. Ось така комфортна підошва, розрахована для активних ігор. Класний матеріал зверху. Зверху регулюється з допомогою липучки та також гумочок, який язичок. Всередині маємо усюпку з ефектом пані. За рахунок цього вони дуже комфортні та м'які до ніжки. Бачите, такі достатньо широкі, тому це дуже крута моделька для ось таких широких ніжок. Класно, стильно виглядають, зручні. Можна їх придбати на нашому сайті. I love mommy.com.ua. Я бажаю вам вдалих.